Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. В ефірі проект «Телемедицина», а у мене в гостях завідувач Центру артроскопії малоінвазивних втручань в ортопедії, травматології Волинської обласної лікарні Микола Наїдко. Вітаю вас! Вітаємо вас всіх! І у цій студії ми не просто так зібралися, тому що зовсім нещодавно у Волинській обласній лікарні відкрили вже повноцінне ось таке відділення, в якому працює пан Микола і надає допомогу при різних травмах, яких саме ми сьогодні поговоримо обов'язково протягом ефіру, але розпочну, власне, про оновлення щодо відділення, адже раніше воно знаходилося у Луцьку на проспекті Грушевського, де, власне, головний корпус обласної лікарні. В Боголюбах. Нині ж в Боголюбах. Чому так буде навіть і краще, я так зрозумів, як для пацієнтів, так і для лікарів? Є декілька причин. Перша причина, що обласна лікарня розвивається дуже потужними темпами і швидко, і просто банально не вистачає місця. Це раз. А друге питання, в Боголюбах є відділення реабілітації, яке для нашого відділення – це фактично продовження нашого співпрацювання з ними. Спочатку ми, потім реабілітація. Угу. Або буває навіть навпаки. Спочатку реабілітація при певних випадках, а потім вже закінчимо питання ми і знову реабілітація. І це в тому питанні дуже правильно, дуже потужно. І це йде по європейських методах і по світових методах лікування хворих. Вже говорилося, що недавно відкрилося нове відділення наше. Воно було маленьке, прилаштоване до других відділень, але ми успішно працювали, розвивалися. І адміністрація нашої лікарні, адміністрація області пішла на зустріч нам, і відділення таке склалося і відкрилося. І це велике для нас свято. Я думаю, що це буде дуже добрим таким відкриттям і для наших пацієнтів, які будуть звертатися, тому що умови набагато комфортніші. Двохмісні палати, в кожній палаті є туалет, навіть є балкон. Може, воно ще не так, як в європейському варіанті виглядає, але виглядає дуже гарно. Своя операційна і, в принципі, кажу, на першому поверсі реабілітаційне відділення. Все, що треба, все є. Все, що треба, на місці. Все на місці. Власне, куди людині тепер звертатися? Тому так, як зверталася. Поліклініка залишається в обласній лікарні. Є кабінет 131, ми там як приймали, так і приймаємо. Туди люди звертаються. Кожного дня є на прийомі лікар. Відбираємо хворих, заплановуємо на коли на госпіталізацію і от вже почали вже робити першу операцію. Не запрошую, що приходьте, але кому треба, то звертайтеся. Але якщо є якісь екстрені випадки, наприклад, зі швидкою, то це теж яким кладемо. Чином це буде працювати? Або вони приїжджають на відділення екстреної медицини в обласної лікарні номер 1 на Грушевська, або приїжджають прямо до нас, на місце туди. В Боголюбах теж є приймальне відділення, і там є лікар. І ми покладемо. Тобто швидка допомога, відповідно, вже буде знати. Ну, вночі там лікарів немає, травматологів. Через те краще приїжджати або на екстренку в обласну лікарню на Грушевську. А там далі вирісниться, куди покладуть. Покладуть туди, куди треба. Зрозуміло. Так ось далі про травми, якщо дозволите, продовжу. Ми з вами перед ефіром почали спілкуватися, і ви вже сказали фразу, яка насправді, можливо, і охарактеризує те, чому виникають травми. Люди ведуть неправильний спосіб життя і, відповідно, через це травмуються. Чому так? Дуже багато причин травматизації хворих є, що люди ведуть себе безпечно. Люди не слідкують за своїм здоров'ям, люди його не бережуть, і люди відносяться, можна сказати, халатно до свого здоров'я, і через те виникають проблеми. Ну, можна навести приклад з автомобілем. Там всі знають, що є автомобіль, який мільйон кілометрів пробігу. Добре, ну можна ту машину з'їздити не за 10, не за 20 років, а за 3, за 5. Легенько. Так само і людина. Вона розрахована на якийсь певний час, ну, середній термін тепер проживання людей наших трошки вищий, ніж було 20-30 років назад, ну, там, 70-80 років життя. Але життя має бути повноцінним. В чому воно заключається? Людина повинна рухатися в міру, працювати в міру, займатися спортом в міру, добиватися якихось успіхів там в міру. Організм зношується і починати там, наприклад, якщо людина ніколи не займалася спортом, а тут відкрилися такі можливості, і вона в 50 років записується в зал, і в зал хоче догнати свою молодість, ну то треба пам'ятати, що молодість не повертається. Організм зношується більше, невдало присіла, невдало стрибнула і має травму.
Тому що є процес тренування людини. У тому плані, навіть в якому віці вона б не почала, має бути тренер, має бути людина фізіотерапевт, має бути консультація лікаря, і він дасть рекомендації, як собі вести в даній ситуації і в цю пору свого життя, ну, скільки вона має років. А чи може на це впливати, можливо, навіть якесь чи харчування, чи... Впливає все. Ще щось таке. Впливає все. Впливає спосіб життя, впливає харчування, впливає підвищена вага людського тіла. Впливає, зараз люди почали працювати, щоб заробити більше грошей не 6-8 годин, як раніше, а й по 10, 12, 14. Є, які працюють на одній роботі, переходять на другу сутками. Ясно, що організм втомлюється, точно так само втомлюються і всі структури людського організму. І, ну, наприклад, артроскопічне відділення, то я, може, не сказав на початку, скажу вам, чим займається воно, що таке артроскопія. Бо сьогодні там зустрічався з одною людиною, він ніяк не міг вивчити слово артроскопія. Артро – це суглоб по латині, скопія – це дивитися. Це малоінвазивний метод втручання, який дозволяє подивитися суглоб середини і з допомогою певних маніпуляторів навести в ньому порядок. Або пролікувати хрящ, або пролікувати меніск, або відбудувати зв'язку цей колінного суглоба або плечового суглоба. Чому йде мова завжди за колінного суглобу? Тому що артроскопія колінного суглобу, вона найбільше розвинена в даному випадку. І фактично багато де роблять, не тільки ж ми, на нас замкнулися, що все ми вміємо робити і все ми робимо. В нас в області вже є декілька центрів, які займаються артроскопією, займаються. І в обласній лікарні ще в травматології роблять артроскопію, і в міській лікарні артроскопію трохи роблять, і в Ковальській щось трошки роблять. То це питання не стоїть. Питання, до кого звертатися, як людина самі собі рішать. Але така хірургія, як була колись, що розрізати там, наприклад, м'які тканини, залізти всередину і навести там порядок, вона теж має право і вона існує. Але все менше, менше і менше, тому що світ іде до більш цивілізованих способів лікування і методів лікування. І в даному випадку артроскопія – це надсучасний, надцивілізований метод. Далі. Ми, власне, постійно в цьому проєкті говоримо з лікарями про малоінвазивні втручання, які набагато є безпечнішими. Набагато безпечнішими, ну, не набагато швидше. Наприклад, в нас в середньому люди перебувають в стаціонарі 2 дні. Може бути ще швидше. Але ще швидше там є другі проблеми і в організаційному плані, і в плані госпіталізації, і в плані виписку, то це теж трошки затримує час. Про це можна буде говорити колись в іншій передачі. Зараз про це, не про це мова. От. Ось. Так що другий суглоб, який найбільш поширений, який дуже великі травми має, і які ми недавно почали його освоювати, і вже десь на так, ну, добре вже, ну, ще не до кінця, але вже так добре вже його освоїли, це плечовий суглоб. На плечовому суглобі є дуже багато м'язів і багато структур, які відповідають за об'єм рухів в плечовому суглобі і за больовий синдром. Він дуже функціональний, дуже великий об'єм рухів, і фактично людину створила рука, створив плечовий суглоб, тому що людина працювала за рахунок руки і працює за рахунок руки зараз, ким би вона не працювала. І такі об'ємні рухи, наприклад, як на турніку, або там на підйом-переворот, або піднімання штангу, або там великі якісь там стрибки, щоб там сальто роблять, на руку перекидають. Ясно, що може бути травмуватися плечовий суглоб. І найтрасніше, найшвидше травмується, що м'язи, які виконують ротаторні рухи. Допереду, дозаду, підняти руку доверху, опустити донизу. Це називається ротаторна манжетка плеча. Раніше такого діагнозу ніхто навіть і не виставляв. Завжди ставили плечо-лопаточний переартрит і все. А тепер є конкретно, там є група м'язів, і кожна та частина групи може бути пошкоджена. От ми зараз трошки детальніше про кожну групу поговоримо, зокрема, добре, що стосується і артроскопії коліна, і артроскопії плечового суглоба. Питання інше. Якщо все ж таки люди дійсно неакуратно, так би мовити, діють, і це призводить до травм,
Як правильно почати займатися якимись фізичними навантаженнями, якщо їх не було багато в людини? Отак, як ви кажете, особливо це важливо в такому більш зрілому віці. Не можна одразу піти в спортзал і почати тягати штанги, а все ж таки якийсь плавний рух до того. Добре, я зараз внесу ясність. Значить, все, що воно робиться, воно повинно робитися по чуть-чуть і по наростаючі. Це називається процес тренування. Тому що людина повинна знати стан свого здоров'я на сьогоднішній, наприклад, час, от на зараз. І від того часу навіть не зашкодить прийти на консультацію до травматолога, ортопеда, ревматолога, що він подивився і розказав старшу вашу, здати аналізи, подивитися, може, на УЗІ, який там стан хрящів, і тоді потихеньку думати, яким видом спорту ви можете займатися. А не всі йдуть в зал, і всі піднімають гірі, всі піднімають штанги, всі стрибають, всі бігають, всі там роблять, і бігають там не якихось там 100 метрів, а може бігти зразу 8-10 кілометрів. Ну це не тільки на суглоби шкодить, це глобить на всі структури людського тіла, які тільки є. Я зараз розкажу, які найбільші травми можуть бути, навіть люди не підозрівають, бо приходять на прийом і питають, у вас була травма? Не було травми, починаємо розпитувати. Присіла дуже сильно. Людина повна, під колінами має там певну жирову, надлишок жирової тканини. На стегні має надлишок жирової тканини. Дуже сильно присіла і щось там в неї там тріснуло. Оце і була травма. Оце і була травма. І вона під час тієї травми, вона пошкодила. Чи надірвала меніск, чи тріснув хрящ, чи тріснуло, ну, якщо було там щось колись було надірвано, може було колись раніше травма, то дорвала, чи дорвав то, що там було. Ну, то треба йти до лікаря. Треба не чекати того часу, не пити таблетки, не використовувати тим різні речі, прийти і обстежитися. Чому? Тому що якщо, наприклад, тріснув хрящ. Ну, хрящ – це така структура, яка покриває кістку. Є в суглобі, в любому є дві кістки. Одна кістка покривається хрящом, і друга кістка покривається хрящом. З часом хрящ витончується. Від часу витончується. Коли людина доживає певного віку, після 50 років у жінок і трошки пізніше у чоловіків, наступає так називаємо менопауза. Знаєте, що це таке? Ні, то розкажете. Ну, так, так. От. Я розумію. Є така структура, колаген, яка відповідає за міцність хрящів людського тіла. Вона падає дуже різко в ці періоди. І от в ці періоди найбільше і поступає і людей з такими травмами. Це ніби й не травма. Травми не було. Людина ходити не може, коліно підпухає. Там коліно робиться, збільшується в розмірах, полежала, відійшло, два дня відпочила, пішла, попрацювала знов те саме. Обов'язково йти до травматолога. Чому? Тому що той хрящ спочатку тріснув. Там, де він тріснув, на переході кістки в хрящ є нервові закінчення. Ці нервові закінчення сигналізують, що у вас є проблема. Зверніться з тою проблемою. Біль – це сторожовий пес здоров'я, так кажуть. Зверніться з тою проблемою до своїх лікарів, кому ви довіряєте, і провіртеся. Якщо там є проблема, може достатньо просто-напросто дати там 3 тижні спокою, і воно все тихенько собі підзаживе, і далі собі будете спокійно собі жити і працювати. Ну, людей немає часу, люди на це не звертають уваги. Випила таблетку, помазали мазю, біль пройшла. Дуже погано ці таблетки, наприклад. Я категорично проти. Чому? Протизапальні і протибольові таблетки. Тому що вони згладжують картину і наступає сумнівне виліковування. А причина лишається та, що була, людина подовжує працювати і заганяє себе в глухий кут. Для діагностики, до речі, це шкодить? От коли людина до вас приходить на прийом і при цьому попередньо прийняла якісь знеболюючі? Чи бажано приходити так, як воно болить в нормальній ситуації, без попереднього знеболення, без попереднього згладжування картини протизапальними препаратами. Ну, але якщо вже згладити, все рівно прийти, розберемося і так. Є зараз методи допоміжні, які допомагають. Будете питати, я розкажу, які там. Ну, слава Богу, з'явилося МРТ в області, доступно стало, картина майже намальована. Враховуючи коліни і суглоб, якщо вміти дивитися, що там є, то фактично 100% картина, результат можна побачити. А що ще можна використати, окрім МРТ? Бо ну, ми знаємо, що дивіться, перше. Це досвід лікаря. Грамотний лікар має співпадати така картина. Перше, анамнезі брати. Була травма якась чи не була? Випитали, травма була, присів незручно, прокрутився на нозі, виходив з тролейбуса, вступив в ямку. Друге, має бути клініка. Має клініка співпадати з тим анамнезом. Клініка
набряк, локальні болі, є певна симптоматика, обстеження лікаря. Обстеження, там є певні симптоми, і ці симптоми співпадають з тим діагнозом, про який ми думаємо. В принципі, грамотні лікарі можуть поставити на 50-70% діагноз і без обстеження. Але ми живемо в цивілізованому світі, і ми там зараз страхові компанії працюють, і багато всяких із речей, які потім будуть казати, на якій основі ви його прооперували. Через те потрібно бути з обстеження підтверджене. МРТ тут в даному випадку, якщо операція має бути, то воно має бути обов'язково. Зрозуміло. Ви вже починали говорити про хрящі, про те, що вони зношуються, і йдеться в першу чергу про коліно. Правильно? Так. Чому все ж таки може бути так, що подібне зношення не лише в старшої людини, а і в молодої? І тут, як тоді бути? Чи можна тут це питання, дивіться, питання стоїть, я колись приводив такий приклад, не знаю, чи тут говорив. Якщо брати 100% людину, наприклад, 100% здоров'я. Угу. Людина народжується від народження, не всі народжуються 100% коефіцієнтом здоров'я. Одні народжуються там 100%, одні 110%, бо батьки були дуже здорові. Треті народжуються 70%, 60%, ну 50% то вже таке питання. Потім починають розвиватися люди, і в процесі свого розвитку одні харчуються добрими продуктами, ходять там, займаються якимись помірними видами спорту, займаються плаванням, перебувають на природі, їдять якісні продукти, і в них розвиваються ті, що мали 60, вони доганяють себе до 100%. Угу. Інші не дивляться за собою. Починають рано курити, рано починають статеве життя, там можуть бути якісь і неякісні алкогольні напої, і неякісне харчування, і в нього було 110%, в нього буде 60% або 70%. І від тих 70% людини, це дуже добре видно, наприклад, як от люди, які збираються на зустріч випускників. Через 10 років, через 20 років, через 30. Одні через 10 років такі, які були, лишилися, майже не змінилися, а другі вже дуже конкретно постаріли. А через 20, то видно, ну то якщо людина постаріла в загальному, то постаріла й там, в коліні. Дивишся, пройшло декілька років, вже там 15-20 років, і той, що мав коефіцієнт одиничку, в нього так одиничка і лишилася. Той, що мав коефіцієнт 1,2, не займався правильним способом життя, в нього один, в нього вже стало 0,8. Той, який мав 0,8, займався правильно, стало 1,2 людина. Люди, кожна індивідуальна. Ну, що це таке 1,2, що це таке 1? Ну, щоб було людям зрозуміло. Нормальний хрящ мужчин, чоловіків, на кістках, на колінному суглобі, стегнової кістки, великогомілкової кістки має 2-2,5, добре, 3 міліметри. То от будемо від тих 2,5 міліметрів і танцювати. В одного 2,5 міліметра, той, який займався активним спортом, в нього стало, було 0,8, стало 2,8. Того, який було 3, він не розвинувся, став 1,8. Угу. У кого і тепер вже закінчився такий юнацький період життя, треба йти працювати. Одні працюють на комп'ютері, одні працюють фізично, одні там водії, інші в агресивних умовах, інші в комфортних умовах. І починає зношуватися хрящ. Він починає старатися, тому що якщо людина цілий день на ногах і працює з молотком, або копає, або з відбійним молотком, так ясно, що у нього хрящ раніше зноситься, чим, наприклад, зносився в тому, що там сидить на пляжі і відмічає, хто пішов там поплавати, лодку взяв. Так все ж, тоді питання вже більше медичне. Чи так можна це виправити тоді, можна, якщо хрящ можна, зношений? Можна. Можна виправити. Можна, і людині треба, я повертаємося до того, що ми говорили, треба зберігати свою нормальну вагу, треба зберігати еластичність своїх тканин, треба у міру працювати, у міру бути на повітрі, у міру відпочивати. Ясно, якщо там є вже якісь такі загрози для того, для пошкодження, ну то приймати медикаментозне лікування. І є і санаторно-курортне лікування, і масажі ніхто не відміняв, і водні процедури ніхто не відміняв, і плавання ніхто не відміняв. У мене приходять люди на прийом, я даю одну рекомендацію – плавати в басейні. Угу. Люди йдуть, плавають, приходять через півроку і дякують – все добре, нічого не треба, ніяких медикаментів, нічого не потрібно приймати. А коли тоді потрібно оперативне втручання? Оперативне потрібно, коли вже хрящ тріс, і він вже починає виконувати функцію стороннього тіла в людському організмі. Угу. Ясно, що його треба забрати і підчистити в тому, що було. Ну, не тільки один хрящ, наприклад, меніск.
Мініст виконує функцію прокладочки між двома кістками для того, щоб він набагато м'якший, ті хрящі, які на кістках, вони твердіші, щоб зберегти ті твердіші хрящі, бо вони кочуться, вони виконують основну функцію. Ясно, що він на себе перший бере і удар. При травмі люди почали зараз дуже активно вести спосіб життя. У нас, наприклад, приведу такий приклад. Скільки появлялося скутерів, скільки появлялося. Нас раніше ніколи стільки, ніхто не знав, що такі травми є. Виїхали літом мотоциклісти, травм кількість, ну там понятно. Тут все зрозуміло, тому що травма агресивна. Мотоциклісти, вони мають дуже велика кінетична енергія, і там травма не тільки хрящі, там і кості ламаються, і все, що тільки це. А от скутери, звичайно. Люди почали набагато більше працювати фізично. Тож це впливає на травму. Наприклад, ремонтники, які там тримають постійно руки догори і працюють, ну, підбивають там стелі, фарбують, то вже не йде нагрузка на колінний суглоб, бо вони весь час на ногах і стрибають з одної до одної там своє рештування на інше. А з другої сторони зносяться плечові суглоби, структури і плечового суглоба, бо вони весь час тримають руки в напруженому положенні, не властивому для людини на кожен день. А якщо вона працює по 10-12 годин і кожного разу тримає руки догори, втомлюється і знищується. От проходить надрив їх. З мініском так само? З мініском так само. Тобто, як і з хрящем. А зв'язки? От ви говорили про те, що іноді зв'язки рвуться. Самі по собі так просто не порвуться. Зв'язка має бути якась травма і теж пов'язана з висококінетичною енергією. Це футболісти, ті самі, що на скутерах, я кажу, їздять, мотоциклісти або великий стрибок якийсь. Ну, ясно, що зараз появилася в нас в державі йде війна, коротенько це зачіпимо. І бувають різні моменти, там людина десь тікала, вибухова хвиля його пхнула, він впав, чи вона впала, травмував колінний суглоб і розірвалася зв'язка. Так просто по собі, от нічого від того, що вона зносилася, зв'язка не порветься. Це казуїстика. От ви вже, власне, почали говорити про травми у зв'язку з війною. Чи справді їх зросла кількість? Адже чимало людей, які були вимушено переміщені, вони, власне, і шукали, так, напевно, лікування я тут, у нашому. Я так думаю, що зросла. Я так думаю, що зросла кількість людей. Одна з причин того, що багато приїхало людей, яких раніше тут не жило, і набагато стало більше мешканців, наприклад, в Луцькій і Волинській області, які перемістилися до нас, які були, можливо, там травмовані тоді під час тих бойових дій, в яких, може, і раніше травма була, але просто тепер вони її усугубили своїм таким положенням, ну, катастрофічним, які під час війни бувають. Збільшилася кількість. Збільшилася. Бо ми дивимося по адресах, які люди приїжджають. У нас раніше людей там з Чернігівської, Сумської області, з Одеси. Хто би їхав в Луцьку оперувати колінний суглоб з Одеси, наприклад, чи з Запоріжжя, чи з Харкова? Чи, ну, з Херсона, може, би їхала. А звідти то б ні одного не було. Це казуїстика була. Зараз є багато. Зрозуміло. Окрім коліна, ви ще говорили, що активно працюєте над тим, аби удосконалюватися в лікуванні травм і пошкоджень структур плеча. Чого суглоба? Чи тут все так само, як і з коліном, чи все ж таки є складнощі? Бо ви говорили про рух, так, який є набагато більш активний в порівнянні з коліном. Я вже починав розмову розповідати про плечовий суглоб. Плечовий суглоб дуже функціональний і дуже важливий в житті людини. І люди дуже його перенапружують і не бережуть. І в тому питанні, наприклад, ну, яке поговорили, розказували, яка може бути причина і яка може бути травма, щоб навіть не замітили, що травма була, щоб було ясно людям, яка травма буває плечового суглоба. Наприклад, їде людина в тролейбусі, тримається за поручень. Тут тролейбус затормозив, і людина повернулася на плечові. Оце може бути пусковим фактором для пошкодження структур ротаторної манжетки плеча. Ну і там ще є такі цікава, ще одна така річ є в плечовому суглобі, крім ротаторної манжетки плеча. Сама суглобова поверхня лопатки, трошки введу вас курс в анатомії, вона малесенька, маленька. Вона головка плеча покрита хрящом в декілька разів більша. Для того, щоб збільшити об'єм, утримати її в тому маленькому, в тій суглобовій поверхні,
навколо суглобової поверхні є кришчева губа. Дуже часто причиною болі в плечовому суглобі буває пошкодження кришчевої губи. Може бути і поєднання, і пошкодження кришчевої губи, і пошкодження ротаторної манжетки. Може бути і то, буває такі випадки. Це може бути причина безпосередньо травми. Це може бути причина важка фізична праця, як я вже говорив, там, з відбійним молотком, з віща з піднятими догори руками. Це може бути, якщо людина різко піднімає якийсь важкий груз, навіть важку сумку жінки. Не потихеньку їх піднімає, а різко так рванула і відчула біль в плечовому суглобі. Це може бути вже першою ознакою пошкодження суглобової губи лопатки або запалення сухожилкодової головки біцепса. Люди бояться, може, до нас приходити на прийом, наприклад, бо зразу будуть оперувати. Неправда. Людей обстежуємо клінічно, людей підтверджуємо на спеціальних методах обстеження МРТ, я вже говорив, магнітний резонанс. Даємо на певний час, на тиждень, на два, якесь лікування, три. І якщо ефекту від лікування нема, запрошуємо до оперативного втручання. Гаразд, а чи може взагалі ситуація суттєво погіршитися, якщо там, наприклад, лише, от, так як ви говорили, приймати може якісь бути таблетки, мастити маззю, і при цьому вона, біль там півроку чи навіть... Вона і не то, що може погіршитися. Люди приходять... Ну, є люди, яких заболіло чуть-чуть і зразу приходять. Мало таких людей. Uh-huh. Основна маса приходить, йдуть, лікуються самі, потім слухають, що там сказала баба Ганя, потім йдуть до сімейного лікаря, потім до ревматолога, потім до нейропатолога, і в останню чергу приходять до нас. Uh-huh. І це вже проходить вже 3, 6, 9 рік, місяців рік. Ясно, що там краще не стане. І краще там не може стати, тому що якщо м'яз надірвався, то він потихеньку доривається далі. А якщо вже він розірваний повністю, або там лишилося процентів, ну, може бути на картині, там, що там ніби щось лишилося. Воно не то, що лишилося, воно просто наклалося, один обривок наложився на другий, і можна подумати, що воно, ну, руку людина не піднімає догори, не піднімає. Болі зберігається? Зберігається. Не буде результату без оперативного втручання ніякого. І ще одне питання, це швидше, повертаючись до нашої розмови і тематики збереження свого власного здоров'я, вітаміни. Кальцій, вітамін Д, інші такі додаткові харчові добавки до раціону. Чи можуть вони допомогти для збереження хрящів, для збереження менісків, ну, дивіться, в принципі, для міцності нашого скелету? Людина повинна отримувати потрібну кількість поживних речовин для того, щоб використовувати свій організм в повну силу. Коли ввели інститут сімейних лікарів, мені здається, що трошки стало краще в тому плані. Люди, які звертаються до сімейного лікаря, вони трошки орієнтуються про свій стан свого здоров'я, і сімейний лікар назначає замісну терапію жінкам з менопаузою, чоловікам старшого віку. Не дивно то, що раніше до нас приходили з гуманітарною допомогою цілий комплекс вітамінів, мінеральних речовин, які підтримують загальний стан здоров'я людського організму. Це правильно, тому що в певні періоди року, в залежності від фізичного навантаження, в залежності від світлового освітлення, наскільки людина буває на повітрі, от вітамін Д питали, вона може отримувати його або скільки потрібно, або менше. Тоді нічого поганого немає, якщо назначають добавки, щоб їх... От в мене були люди, яким ми давали ці вітамінні добавки, і вони приходили і казали, ми в цьому році ні разу не прохворіли запальними захворюваннями органів дихання. Хоч я ніби травматолог, але таблетки такі були. Ми їх роздавали там хворим, які були. Військовим нас привозять, ми даємо їм такі таблетки. Люди приїжджають, кажуть, ми за цей рік, за зиму, ні разу не прохворіли ніяких ОРВІ насморк. Значить, це діє нормально, організм здоровий, може боротися. Але чи правильно я все ж таки розумію, що от будь-які, навіть подібні такі харчові добавки потрібно приймати тільки після рекомендації? Тільки з лікарем. Самому нічого там не займайтеся самолікуванням. Це не я придумав. І я так говорю, звертаюся до наших глядачів, не займайтеся самолікуванням і будь-які препарати приймайте лише після рекомендації або після консультації з
лікарем. І на сам кінець, все ж таки, про питання вже лікування, звернення безпосередньо до вашого відділення, до вас. Щоб люди не боялися, все ж таки приходили і лікувалися. Ви вже говорили цю фразу, але оперативне втручання – це далеко не завжди от 100% буде передбачено. Які ще от є методи такі більш безпечні, так би мовити, для організму без розрізів? В даному випадку я скажу, може люди хотіли почути якусь панацею від мене, що я скажу, що в чарівну пігулку такого немає. Зразу можу вам сказати, і питання того нема. Я завжди кажу так, що здоров'я – це власний капітал. І кожна людина вправі своїм капіталом і своїм здоров'ям розпоряджатися, як вона захоче. І одні люди слухають дуже уважно, що лікар каже, і нічого не роблять. Другі не слухають, що він каже, і нічого не роблять. Треті слухають і роблять. Але перше – я завжди ті проблеми, які в нас, люди, які приходять на прийом до мене, ставлю на такі пункти, розділяю. Перший пункт. Правильний поставити діагноз. Це, якщо вже правильний поставлений діагноз, люди тоді вже грамотні, вони заходять в інтернет і вичитують звідти все. На другий раз приходять на прийом, такі питання задають, що тобі треба подумати, що їм відповісти на це. Підходять підготовлені. Ці, які хочуть. Далі. Найти лікаря, який вміє займатися лікуванням цієї проблеми. Не всі лікарі лікують цю проблему, не всі оперують цю проблему, і не всі знають, як з цим спілкуватися. Треба знайти лікаря, який цю проблему знає. Правильно зробити оперативне втручання. Це залежить від лікаря, від його професійних якостей, від його людських якостей і від його професійного рівня. Має бути гарна апаратура, має бути люди, володіти нею мають. Далі, в подальшому, четвертий етап, як зробили операцію, я кажу, розповідав вже, в нас операції робляться з розтинів 3-4 мм. Людина лишається на тілі 3-4 мм, за 5 днів знімається шов, і людина займається своїми справами. Ну і ви казали, що 5 днів не обов'язково бути в лікарні, буквально там, на другий, і на третій буде, вже і не буде. Навіть просять, що ми положили, ми нікого не лишаємо, виписуємо додому. От, ще не доказав. Далі. Слухаю. Тоді, правильно, щоб зажила сама ранка. І рана всередині, яку ми зробили, вона всередині може бути більше, якщо забирали там деякий хряш. Через це треба виконувати ті рекомендації, які лікар каже. І в четверте, це останнє, це реабілітація. Провести гарну реабілітацію. Тепер в нас реабілітацію піднімають на висоту, і це правильно. Тому що реабілітаційна клініка, вона людину ставить на ноги, вона навчає. І останнє. І після того, як прооперували, вести, таки починати вже вести здоровий і правильний спосіб життя. Я дякую вам за всі рекомендації. Дякую. Підсумовуючи для глядачів, я можу лише сказати те, що якщо вже трапилася якась навіть легка на перший погляд травма, що якщо ви щось не так підняли, чи травмувалися під час поїздки в громадському транспорті або ось на електротранспорті, про який розповідав пан Микола, не відкладайте лікування на потім, а приходьте безпосередньо до відділення артроскопії та малоінвазивних втручань, ортопедії і травматології Волинської обласної клінічної лікарні, і там зможуть вам допомогти. Нагадайте ще раз, будь ласка, кабінет в поліклініці, здається, 131 кабінет, але записуватися потрібно через реєстратуру і мати направлення від сімейного лікаря. Тому що зараз вже є співпраця з Міністерством охорони здоров'я і багато допомагає міністерству в плані того, що багато операцій виходять набагато дешевше, ніж якби приходити і платити за всю операцію від початку до кінця. Ну і ще скажу питання, що не закінчується артроскопія тільки плечовим і колінним суглобом. Фактично всі суглоби людського тіла можна робити артроскопічно. Ми робили вже спорадично, похвалюся, десь, певне, 5 артроскопій зробили ліктьового суглоба. Угу. Дуже успішно. У одного військового дістали звідти невеличкий фрагментик металевого осколка металевого. У одної людини забрали колючку, вона вколола ліктьовий суглоб, колючку з акації. І ми всередині залізли і забрали. Ну, це можу похвалитися, бо це мені самому приємно було. Зробили десь 4 чи 5 артроскопій гомілково-ступневого суглоба.
Ну і на перспективу маємо робити суглоби всіх дрібних, дрібних суглобів людського тіла. Тільки маємо трошки, нам допоможе, знову ж допоможе наша адміністрація, допоможе лікарні, вона нам йде на зустріч. І то, що нам потрібно для тих втручань, нам допоможе і будемо робити. Так що, але не травмуйтеся. Не то, що ми вас запрошуємо. Бережіть себе. Тобто вже береже, но Бог береже. Але вже як сталася якась біда, приходьте, допоможемо. Дякую вам ще раз. Дякую і нашим глядачам, які залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.